І сьогодні е, стартуємо з бахмутського напрямку з міста часів яр, яке дещо східніше, е, власне де східніше, як було повідомлення раніше, нібито просувалися росіяни, і е, було намагання це у них зробити. Отже, в американському інституті вивчення війни е, у своєму звіті, посилаючись на командира е, українського батальйону ВПЛА, кажуть, що зосереджують дійсно свої удари досить потужно зараз. Противники на напрямку часового яру, оскільки місто це розташоване на панівній висоті, зазначають, що позиційні бої там тривали напередодні. Утім, підтверджених змін на лінії фронту не було. І, зокрема, в інституті вивчення війни не знайшли доказів. Заявам деяких російських, так би мовити, оглядачів, що нібито війська РФ просунулися поблизу Богданівки на північний захід від Бахмута. Разом з тим один з українських військових журналістів. Богдан Морошников у телеграмі повідомив, що ворог все ж незначно просунувся поблизу Кліщіївки та у Богданівці, нібито були спроби це зробити. При цьому глядач зазначив, що в Іванівському про взяття якого вже встигли, нібито відрапортувати росіяни, наші воїни стабільно відбивають штурми. Ну і власне в збройних силах України, де що раніше розповідали, наскільки важливо для... Противника окупувати часів яр. Тоді б росіяни змогли взяти під вогневий контроль такі міста, як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ... і сформувати досить таки потужний плацдарм для подальших штурмових і ударних дій. До речі, хотів би згадати і про Юрія Федоренка. Нагадаю, це командир батальйону ударних виПААХілес 92-ї окремої штурмової. каже, що ситуація досить динамічна, досить насичена на цьому напрямку. Противник дійсно зосереджує зараз основні зусилля. І е, застосовує увесь наявний ударний потенціал, який там має для того, аби штурмувати в напрямку часового яру. Разом із тим противник не припиняє штурмів населених пунктів, про які ми до речі згадали вже сьогодні. Це Богданівка, Іванівська і Іванівська, перепрошую, Кліщівка та Андріївка. Федоренко наголосив, що сили оборони намагаються не втрачати жодних позицій. Противник тактичних успіхів на полі бою не має, і хоча постійно намагається вести свої штурми. Отже, ситуація складна і на авдіївському напрямку. От, власне, від е, моменту, коли противнику вдалося захопити саму Авдіївку, він не припиняє спроб атакувати далі. Ну і поступово е, заходить. В села, які розташовуються неподалік, отже, Росії залишилося захопити два села під Авдіївкою для виходу на оперативний простір. Про це пише аналітик видання Більд Юліан Рьопке. За його словами, спочатку Збройні сили України тримали там оборону по лінії Бердичі Семенівка Орлівка, і, і власне потім ще тоненьке. Так і там розташовані ставки. До речі, про ось ці водні перепони для противника. Ну а для Наших оборонців як додатковий такий е, природний захист, теж згадували і наші експерти, які доєднувалися, і самі військові. Так, от зараз же окупантам е, окупанти намагаються прорватися крізь ось цю лінію, крім е, Бердичів та Семенівки. Власне, там зараз зосереджені зусилля, точніше, і в Бердачах і в Семенівці так само, але там їм дещо складніше. За ці населені пункти йдуть запеклі бої поширьопки, але частково їх уже контролює Росія. Активний опір чинить 47-ма. Механізована бригада, отже, далі процитую. Якщо Семенівка впаде, то росіянам не стане простіше ніж раніше, але у них довгий час не буде населених пунктів на шляху, перш ніж знову виникне український спротив у будь-яких будинках логістичних пунктах. Тощо Рьобка зазначає, що найближче до нинішньої лінії фронту українське село це Уманське. Воно знаходиться на за три кілометри на захід. або ж Новопокровське – це десь близько п'яти кілометрів. Порожня територія на схід від них може стати для окупантів ну певною мірою таким себе оперативним простором. Е, про ситуацію. Під Авдіївкою говорять і в третій окремій штурмовій бригаді. Ну, якщо пан Рьопки ось виступає, звичайно, в ролі такого іноземного аналітика, то як ніхто інші безумовно знають наші військові, і зокрема командир штурмового батальйону 3-го ШБР каже наступне про ситуацію. Під Авдіївкою це залишається основним зараз ударом для на для ворога для ударів противника, де той зосереджує основні зусилля і намагається всіляко просуватися вперед. Надзусилля робить наша піхота, наші штурмовики це люди, які не сплять буквально, каже командир. Вони і вдень, і вночі знищують противника під постійним артилерійським обстрілом, під постійними обстрілами. Кабами е, не сказати, що зупинили в повній мірі, оскільки на цьому напрямку противник зосереджує не одну і не дві бригади. каже е, командира саме армію, яка складається з декількох дивізій. І незважаючи на це, тримаються наші оборонці і продовжують там активно знищувати ворога. Е, так само є втратив противника і на інших напрямках. Е, згадаємо про Херсонщину, про село Кринки, ну якого фактично. Як населеного пункту з будівлями майже не залишилося, просто назва і звичайно те, що залишилося від будинків. Російські окупанти там намагаються вибити українські сили з плацдарму, який неподалік цього населеного пункту, про нього неодноразово згадувала і речниця сил оборони півдня пані Наталія Гуменюк. Вона зазначала ось буквально нещодавно наступне на Херсонському напрямку, де в районі Кринок теж ворог намагається. Бити це відбувається без успіху вже багато місяців. Намагається звичайно противник вибити наших із плацдарму. Складна ситуація в росіян із формуванням штурмових підрозділів. Чому Гуменюк пояснює, що окупанти змушені підтягувати ресурси з глибоких тилів, і за її словами, скринок не повертається близько 60-70% штурмових груп. Противника такі серйозні втрати для ворога ще власне щоразу вони відбуваються, окрім реального знищення особового складу. Це серйозна деморалізація в морально-психологічному плані. Дещо раніше пані Гуменюк нагадувала, що в Кринках не залишилося жодної вцілілої будівлі, тому що там постійно. Точаться бої залишається складною. Ситуація, звичайно, і в Запорізькій області там продовжують окупанти свої намагання робити вибити знову ж таки зрізати так званий Роботинський плацдарм і. Потужно використовує там авіацію двічі збільшилася. До речі, тут варто наголосити і кількість штурмів в районі населеного пункту Кринки, Про що ми з вами згадували буквально щойно? Отже, рухаємося далі. Хотів би ще згадати про надважливий напрямок: це Лиманокупінський напрямок, і з'явилася інформація про те, що там присутні ну приблизно 100 тисяч ворожих військ. Про це згадував помічник начальника прикордонного. Ного загону сталевий кордон, пан Іван Шевцов він наголошував, що ворог постійно зазнає втрат в особовому складі і техніці, і через це ротації росіян через це ротації. Саме Росіян вже вимушені прово, росіяни вимушені проводити щонайменше раз на тиждень.